привіт тобі, величний народе, величної країни. І давайте розпочнемо з того, що країна-вбивця, країна-мародер і країна-терорист. Хоча ні, країна вбивць, мародерів і терористів. Так буде правильно сказати, яка не має просто існувати на сучасній мапі світу. І повірте, наші Збройні Сили над тим дуже невпинно працюють. Але не в змозі дати собі ради на полі бою, загнана в кут, вона наробить ще багато лиха і багато шкоди. Спочатку то була Харківська ТЕЦ, напередодні РФІ вчинила черговий терористичний акт і вдарила тепер вже по Кривому Рогу, по гідротехнічних спорудах Кривого Рогу, щоб затопити місто. Ну, якою буде відповідь тепер Збройних сил і чого ще чекати від Путіна, його посіпак далі? Давайте поговоримо із радником голови Офісу Президента. Михайло Подоляк долучається до нашого ефіру. Пане Михайле, я вас вітаю. Доброго дня. І слава Україні. Героям слава. То вже традиційно, смерть клятим ворогам, кажу я вам у відповідь. І я розумію, що шукати логіки в цих діях Путіна, ну, певно, не варто. Але все ж таки, він мститься не конкретному місту. Зазвичай він мститься нам, українцям, і нашій Україні, що ми існуємо. Але Кривий Ріг – це рідне місто президента. Ну, по-перше, логіка в діях пана Путіна присутня. Це логіка конкретного типу терористичної держави, яка має довести світу, що з нею треба все ж таки спілкуватись, але спілкуватись обережно і боятися її. Тобто він все ж таки не полишає оцю тезу, що Росія – це імперія зла, яку треба боятися, і тому йти на поступ. Це важливо, щоб ми тут не мали ніяких ілюзій, що з Росією буде дуже просто. І тому світ ще досі, я маю на увазі наших партнерів в тому числі, не прийняв для себе кінцеві рішення надати Україні якомога більше військової саме допомоги, щоб ми це зробили якомога швидше, закінчили існування цієї імперії. Тому давайте тут розуміти логіку Путіна, вона абсолютно чітка і вона прослідковується протягом всього цього вторгнення. Це перше. І друге, ви правильно сказали, це рідне місто пана президента України. І безумовно, президент, який приїхав в Ізюм, який демонструє взагалі інший тип управління як такого, інший тип відносин між державою і суспільством в Україні. Да, в нас взагалі все по-іншому виглядає. Ми виглядаємо як така цивілізація на фоні Росії. Це дуже рельєфно видно. То саме для того, щоб якби вдарити по президенту, да, тобто психологічно вдарити по президенту, і нанесений в тому числі цей удар по гідротехнічним спорудам Кривого Рогу. Це все продумана тактика, продумана стратегія. І давайте будемо чітко розуміти, що чим далі, тим більше ми будемо бачити дійсне обличчя Російської Федерації. Що стосується президента і його візита до Ізюму, ми розуміємо, що то було за 10 кілометрів від полю бойових дій, так, від кордону. І ну, вчора то взагалі ми тут всі з завмиранням серця дивилися, як на те можна було наважитися. На це дивилися і там на РФ, і, зокрема, у них просто горіло від того, що як так можна, і де там наші ракети, де там наші іскандери, де там, ну, що вони там намагаються знайти у себе вічно. І тут, знаєте, президент в Ізюмі, вони питають, чого ми не можемо туди вдарити, якщо лінія фронта там. А тут вони б'ють по Кривому Рогу, там, де президента немає, але це рідна мала батьківщина. Ну, по-перше, вони все ж таки трошки дезорганізовані, тому не можуть так сконцентруватись і швидко щось зробити. Да? Ну, тобто треба розуміти, що в Росії все зламано з точки зору технології управління, в тому числі в армії, в тому числі на передньому краї. Це дуже добре і будемо рахувати, щоб так і було далі. Ну, тобто, щоб вони не вміли швидко приймати рішення. Це перше. Друге, дуже важливо, дивіться, це ж психологічна історія. Да? Тобто Росія в прямому ефірі показала своє, знову ж таки, обличчя з точки зору, що вони готові вбивати суверенних лідерів інших країн. І вони про це говорять відкрито, вони до цього закликають. Вони, ну, буквально, там, як маніяки, да, кажуть, давайте вбивати конкретних людей, давайте вб'ємо президента, який демократичним шляхом виграв вибори, давайте оце все. І це, знаєте, ну, і це третє, це, безумовно, такий безстрашний крок президента. Це важливо для нас психологічно, це важливо для армії, щоб вона бачила, що президент дійсно поруч, що президент це демонструє постійно. Це важливо для військового управління з точки зору того, щоб ще раз побачили єдність між військовим командуванням і політичним керівництвом країни, бо пан президент є ще ж і верховний головнокомандувач. І на відміну від багатьох, я хочу, щоб це якраз розуміли, я підкреслю, президент в оперативці знаходиться, тобто він абсолютно чітко розуміє, що, де і як відбувається.
Тобто в нього щоденно відбуваються ставки верховного головнокомандувача, де він якраз все це відпрацьовує. І тому він приїжджає в Ізюм, тому що вважає, що це частина великого плану, і він має бути поряд з тими, хто цей план втілює в життя. Це дуже важливо. І це має вплив на суспільство наше, дуже позитивне, підвищує моралізацію нашого суспільства. Нам це було потрібно, ви ж розумієте, да? На фоні всього, що відбувається вже практично 7 місяців, дуже важливо, щоб ми показували такими кроками, що держава стійка, нема жодних там шансів у Росії і таке інше. І з іншого боку, ви ж самі правильно кажете, зауважуєте, що це деморалізує, ну просто вщен деморалізує і російську пропаганду як таку, і російську всю цю мережу, людей, і практично деморалізує, остаточно деморалізує російську армію. Це все важливо. На мій погляд, на мій особистий, це з точки зору безпеки, це вкрай ризиковано, але в нас такий президент. Пане Михайле, поки далеко від теми подорожей президента не відійшли, сьогодні прокинулася і побачила в телеграмі повідомлення про те, що вчора президент потрапив в ДТП. Да, це стандартне. Ну, про це пан Нікіфоров достатньо детально і пан Монастирський достатньо детально вже розповіли, що з точки зору це була звичайна ДТП, тобто машина, ну це було вже ніч, така глибока ніч, да, і машина вдарилась, там людина, яка була за кермом, мала певні проблеми зі здоров'ям, з точки зору, ну ви розумієте, да, там певні стимулятори були, але слідство зараз йде. І я думаю, що ми будемо мати всі результати буквально там найближчі години чи там дні, може. І з точки зору здоров'я президента ніяких загроз не існує, і все нормально. Всі живі, здорові, тобто все нормально. І... Все нормально, да. Тільки матеріальні збитки є певні і такі інші. То трапилося в Києві? Це так, да, це на проспекті Перемоги. Ну, до речі, дуже символічно, на проспекті Перемоги. Я думаю, що проспект Перемоги буде мати взагалі інше значення скоро в нас. Абсолютно. Не факт, що ми його перейменуємо, але те, що ми будемо ставитися до слова «перемога», а геть зовсім по-іншому, це 100%. Якщо повернутися до того, що зробила напередодні Росія, і зрозуміти або ж спробувати обозначити для себе, це вони так тепер будуть вести війну і будуть ціляти і завдавати нам максимальної шкоди, чи так вони намагаються, я не знаю, просто відволікти увагу від фронту? Кать, дивіться, це гарне питання, воно концептуальне. По-перше, Росія буде так вести війну, і ми про це розуміли, і вони так вели війну. Тобто вони просто збільшують кількість обстрілів з точки зору крилатими ракетами саме критичної інфраструктури, вже не маскуючи це. Якщо раніше вони це робили і казали, дивіться, ми там десь поряд бачимо військовий об'єкт, то зараз вони навіть це вже не маскують і кажуть конкретно, б'ємо по гідротехніці, б'ємо по ТЕЦ, по трансформаторах і так інше, по транспортних вузлах. Ну, це зрозуміла тактика війни. Але це тактика війни для нас теж була зрозумілою. Ми підготувалися певним чином. Диверсифікація, там фізичний захист певних об'єктів. Ну, зрозуміло, що ми не можемо повністю перекрити всю дамбу, ви ж розумієте, да? Ну, це тяжко, складно. Але ми вже практично в Кривому Розі хлопці все зробили для того, щоб не було підтоплення міста. В цілому. Ми готові до цього, ми розуміємо, і наші партнери вже набагато більше розуміють, що треба Україні швидше, пришвидшити передачу саме систем ПВО і ПРО для того, щоб таких ексцесів було якомога менше. Це ключове. А третє, для чого вони це роблять? Для того, щоб трошки відвернути увагу від своїх, як вони там кажуть, отрицательне наступлення, да, чи перегрупування військ на Харківському напрямку, на користь Донецького напрямку. Тобто, я так розумію, що вони вже готові до масштабних перегрупувань, до від'ємних наступів в майбутньому, і тому вони певним чином відвертають увагу, тому що, подивіться, для росіян, і це дуже важливо з пропагандистської точки зору, для них вкрай важливо не як вони навіть на фронті себе ведуть, бо вони вже не мають ніяких сумнівів, що на фронті вони будуть програвати. Але для них важливо, щоб вони просто радіють, коли нам завдають болю, певно. Да? От вбили у нас дитину, і вони вже там, ну, чепчики в воздух, вони вже паради готові проводити, що ми в Україні вбили дитину. Ви розумієте, це психологічно для них, і тому для них буде важливо показувати оці картинки, що вони зруйнували нам ту чи іншу станцію, ТЕЦ, наприклад, і будуть питати, так, знаєте, це злорадно в російському стилі, ну, що ви хотіли, да? Ну, такое, ну, це ж росіяни, ми ж розуміємо. Для нас, ну, взагалі ми на трошки іншому рівні розвитку знаходимося, тому давайте все ж таки до наших братів менших, ну, будемо так вважати, тобто, скажімо, людей неандертальського типу, да, там, чи кроманьйонського типу, давайте на них звертати увагу, знаєте, з такою, ну, розуміючи, що це трошки дикі люди. Це третя складова і четверта складова. Безумовно, вони
з точки зору військового керівництва розуміють, що їм треба бити тільки і тільки по цивільній інфраструктурі, бо з жодних можливостей збільшити ресурсно, збільшити спроможність своєї армії в них вже немає. Це не означає, підкреслюю, це не означає, що у них взагалі немає ресурсів. На жаль, в них ще є певна кількість снарядів, вони ще довозять. Ви розумієте, що вони там через Крим це везуть. Ми це все бачимо. І сьогодні, на мій погляд, ключове завдання наших хлопців для того, щоб зменшити ризики, да, з точки зору мінімізації втрати таке інше, це максимізувати вдари по складським польовим складам Російської Федерації. Ну і я щодо Побєдобєсія і того всього, що вчора відбувалося у соцмережах, вони там тішилися тому всьому, безумно раділи, що ну можемо же як хочемо. Я хотіла би їм нагадати, що гідротехнічні споруди є і на території Росії, і в принципі є одна дуже недалека від Білграда. Ну якщо би раптом що? Це знову ж таки гарне питання, але офіційно, безумовно, ми воюємо виключно на території України, і всі втрати росіян будуть виключно на території України, тобто ми знищимо всю російську інфраструктуру складську на нашій території, в Криму, включно з Кримом. Ми ж вже розуміємо, бачите, ми вже навіть і не обговорюємо, а будемо чи ми наносити удари по Криму? Звісно, будемо, це обов'язково. Ну, для того, щоб виграти війну, ми маємо зачистити скрізь росіян. Але що стосується російської території, я вважаю, що поступово кількість диверсійних дій, які будуть знищувати певні споруди в Російській Федерації, буде суттєво наростати. Тобто їх буде набагато більше. І це буде буквально вже. Ну тобто, дійсно, немає сенсу чекати. От всі ці протестні настрої, які поступово збільшуються, тому що в Росії люди розуміють, що нема ніякої силової вертикалі, нема ніякої сильної держави. Тобто Путін це все пропагандистське, а на самій справі він нічого не контролює, і тому певні люди почнуть більш агресивно проявляти своє ставлення до російської політичної еліти. І саме за рахунок знищення оцих об'єктів, про які ви кажете, я так думаю, що вони дійсно будуть знищуватись. Але я скажу так, Росія, на мій погляд, вона собі створювала міф про себе як про країну монстр, а на мій погляд, в неї має бути інша дефініція. Росія – це країна-імпотент у всіх сенсах цього слова. В тому числі там, у військовому сенсі. Так, там серце щура, там великий страх в очах, але при цьому вони намагаються робити вигляд, що вони найхижіша тварина у цьому світі. Що стосується ще вчорашнього удару по Кривому Рогу, Олексій Арестович сказав, що ще одна причина такого ракетного удару, саме по дамбі в Кривому Розі, може бути через те, щоб підняти воду в річці Інгулець, і щоб вона змила українські переправи, які ВСУ навели, щоб завершити, продовжити наступ на Херсонському напрямку? Ну, це може бути поміжна ціль, да? Тобто додаткова ціль і так далі, але перша ціль – це саме підтоплення певної кількості домогосподарств в самому Кривому Розі для того, щоб створити певні панічні настрої, ми ж це розуміємо, це перша складова. І друга складова – символічно вдарити саме по Кривому Рогу, да? Для того, щоб показати президенту Зеленському, що ми, типа, бачиш, ми з тобою воюємо. Це дуже важливо, це психологічна складова, вона на думку росіян, бо вони ж нас не розуміють, вони взагалі не розуміють, що таке Україна. Це дивно, але вони нас не знають. Вони завжди вважали, що ми такі самі раби, як вони. Але цього ж нема, ви ж розумієте, ми взагалі інші. У нас інші цінності, у нас інша генетика, ми по-іншому бачимо цей світ, і ми по-іншому будемо вмирати за свободу своєї країни, на відміну від людей, які звикли жити в таборах. Да? Ну, в таких таборах, там, чи концентраційних, чи фільтраційних, немає різниці. Тому вони вважають, що таким чином вони повпливають на президента Зеленського, психологічно, на його рідне місце. А третя складова, да, дійсно, це є певні військові задумки у росіян. Вони думають, що таким чином вони піднімуть трошки рівень води в Інгульцу і можуть щось там якось повпливати на наш контрнаступ. Це не суттєво, підкреслюю. Ми все прогнозуємо, все розуміємо, є альтернативи завжди. Бо ще раз підкреслюю, відміна української армії від російської в креативі. Він у нас набагато потужніший. Тому ми, дивіться, в нас контрнаступ, це багато хто досі не розуміє, в нас контрнаступ іде не класичною фактурою. Да? Тобто в нас нема там 3-4 рази більшої армії, яка контрнаступає і видавлює їх. Ні, в нас армія менша, паритет зброї все ж таки є, але він не такий, як би хотілося нам. Бо якби він був такий, як нам би хотілося, то ми практично вже сьогодні закінчували війну, фіналізували її правильно. Але між тим,
ми все рівно йдемо вперед. Ви ж бачите, наскільки відрізняється українська армія від російської, і є моралізація, і є професіоналізм, і є планування правильне, і є стратегічний рівень, і є тактичний рівень командирський. Все це дуже важливо, і сьогодні всі в захваті від України, і я думаю, що нам треба продовжувати в цьому сенсі працювати. Я ще один приклад цієї відміни між українською і російською армією хочу навести. Там просто до мережі виклали відео, де зеків вчора на Росії агітували йти і помирати. От, і прозвучало, по-перше, там слово «війна» прозвучало раптом. Я думаю, що то може за те прилетіти. Але кажуть, що та війна, яка зараз йде, яку Росія розпочала проти України, вона, в жодне порівняння не йде з усякими там чеченськими. Вона і близько не схожа, і не стояла. І, каже, розход боєприпас в 2,5 рази більше, ніж в Сталінграді там була. Ну, і там же були перераховані гріхи, значить, що не можна робити, якщо вони раптом підпишуть контракт, кажуть, задню ніхто не дає, в сенсі, ніхто не має права відступати, піднімати руки, дезертирувати або щось. Також на цей випадок у них має бути дві гранати, тобто себе відразу треба принести в жертву великої могучої Росії. Ну, і сказали, що не можна мародерити і гвалтувати. А як же ж оцей міф на початку, в першій дні про те, що втора армія міра собі в житті такого не може дозволити, щоб ми мародерили, щоб ми гвалтували, та ви що? Ми же честь мундіра бережемо. Так, давайте тут по порядочку. Да? По-перше, інтенсивність війни дійсно велика. Набагато більш велика, ніж всі собі могли очікувати. І в Європі такої війни не було з Другої світової. Але вони той темп задали. Так, да, я розумію, що вони задали, і ми маємо на це зважати. Да? Тобто в Росії є певна кількість ресурсів, вони як не вміли, так і не вміють воювати якісно, вони воюють тільки кількісно. Це дуже важливий параметр для того, щоб ми теж не мали ілюзій з точки зору, що війна тяжка. І що хлопці там дійсно всі героїчно воюють. Наші, я маю на увазі наші. Тому що мати таку армію противника, це все ж таки, це не якась там маленька армія якоїсь країни, і в нас такий маленький регіональний конфлікт. Ні, в нас потужний цінностний конфлікт. І вони будуть використовувати все, що в них є, і вони зі всіх там територій своїх стягують все, що є, для того, щоб воювати з нами. Це перше, це дуже важливо. Друге, я хочу, щоб ми всі розуміли, в Росії ніколи і не було професійної армії. Це взагалі завжди зеківська армія. Вони взагалі ставку роблять або на штрафбати, або на зеків, як таких. Вони не вміють і не хочуть воювати. І вони, і це третє, важливе, психологічно, ця армія, саме російська складова, навіть в радянській армії, яка воювала в Другій світовій, оця російська складова, це завжди була армія саме гвалтівників і мародерів. Це є філософська суть російської армії. Там немає. Там, да, певна кількість спецназу може бути, яка воює дійсно по правилам, тому що в них там вкладали велику кількість грошей, тренували, в них є психологічна витримка. Але таких ми знищили перші тижні війни. Їх практично не залишилось. Тому сьогодні вони беруть весь непотріб, вибачте, але це людський непотріб. В тому числі, вони саме для того, щоб створювати оцей жах на полі бою, да, тобто гвалт, насилля, вбивства масові, беззбройних людей, дітей вбивство, да, мародерство. Вони саме для цього беруть оцих зеків, тому що ставку вони роблять на тяжкі статті. Да? Не просто там крадія якогось взяли і сказали, дивись, ти молодий, на тобі зброю, ти воюй. Ні, вони беруть в основному тих, хто сидить там за вбивства, за серійні вбивства, да? І таке інше. Це треба зрозуміти, це філософія російської армії. І дивіться, вони коли прийшли в Київську область, я хочу, щоб ми все це розуміли. Вони саме це будуть робити. Вони прийшли в Київську область, це не якісь ексцеси. Тобто хтось там один захотів когось погвалтувати. Ні, це було процедурне рішення, на вищому рівні прийняте. Для того, щоб нас принизити, поставити на коліна націю, залякати. Ви там мали, вони мали вбивати масово, мали просто стріляти в беззбройних. Вони мали саме створити оцей жах, коли люди в 21-му сторіччі просто не можуть повірити, що таке відбувається. І знаєте, чому вони це робили? Бо вони щиро вважали, що вони за 3 дні нас візьмуть, а потім спокійно, ну, чемпіонів вже ніхто ж не судить, правильно? Тобто потім вони спокійно собі там все випалять, всіх б'ють свідків і таке інше, і світ буде думати, що це цивілізована армія. Так ось оцей пан Пригожин чітко показав, що це ніяка не цивілізована армія. Я просто хочу, щоб наші партнери оці відео дивились в перекладі і чітко розуміли, з ким воює Україна і хто, якщо Україна би впала, не вистояла, хто прийшов би гвалтувати їх, батьків, дочок, дітей і так далі. Я маю на увазі в Франції, в Німеччині, в Італії, в Польщі і так далі. Ну, Польща це розуміє, ви ж бачите, да? Але я хочу, щоб в Європі нарешті зрозуміли.
треба закінчити війну на умовах України. Для цього потрібна ще деяка кількість зброї. Я буду це про це постійно казати, тому що це зброя, це не просто якісь там наші забаганки, це математика війни. Ми хочемо, щоб наші хлопці не гинули. Ми хочемо, щоб ми швидше закінчили війну. Ми хочемо звільнити максимально жорстко свої території. Це ключові правила цієї війни, і це ключова математика. А що може підштовхнути, знову ж таки, Європу і наших партнерів до того, щоб надавати більше зброї? Тому що ми всі чекаємо, що от-от розпочнеться ленд-ліз. Ми чекаємо на ленд-ліз, чи мають ще бути якісь поставки зброї до нього? Ленд-ліз – це ленд-ліз. Це одна складова програми загальної підтримки України. Ми беремо ширшу підтримку, бо в ленд-ліз вже входить тільки Сполучені Штати. А в нас багато країн-донорів, які дійсно розуміють цей тип війни. Просто ще раз підкреслю, я про це завжди кажу. Такої інтенсивності війни ніхто не очікував. Такого масштабу обсягу війни ніхто не очікував. Тому такої кількості накопиченої зброї, крім Росії, ну, крім, може, Сполучених Штатів, але в них є багато інших потреб, да, в цій зброї. Ні в кого немає, ні в Європі ні в кого немає. Тому, безумовно, наші партнери хочуть нам допомагати. Ми хочемо, наприклад, збільшити поставку бронетехніки з Німеччини. Це зараз ключове, тому що ви бачили, що для того, щоб отак ефективно далі і масштабно рухатись по контрнаступу, по деблокаді території, потрібна велика кількість саме бронетехніки, тому що швидкість у нас велика. Да? Тобто ми не можемо пішки йти і звільняти все. Німеччина йде на те, щоб все ж таки погодитись з тим, що дійсно для України це важливо. Що треба? Та взагалі, в принципі, треба просто продовжувати системно, наполегливо, з повагою, ставлячись до наших партнерів, говорити про те, що дивіться, перше, хочете закінчити швидше війну? Це тільки зброя. Друге, Україна не буде ламатись, і ми не будемо йти ні на які переговори на умовах Росії. Тому не чекайте мирного дипломатичного врегулювання, як ви там ще хтось, певна ланка політиків європейських чекає. Це кого не буде. Україна заплатила надвелику ціну за все, і ми не хочемо повторення 2014-2015 року. Це важливе. Третє, ми розуміємо, що певні консервативні настрої є, певні, ви розумієте, що дивіться, Європа рефлексивна, це інтелігентський простір, да? Там люди жили в комфорті, і в них їм були притаманні діалогові форми врегулювання тої чи іншої проблеми, внутрішні, да? Вони війну не сприймають взагалі як явище. І вони щиро досі не вірять, що Росія може йти на такого обсягу війну, да? І вони досі сумніваються, що можна не діалогом в такому плані працювати, а виключно силою. Ми їм про це пояснюємо, але вони вважають, що все ж таки діалоги – це певна можливість і так далі. Тобто, розумієте, немає відповідальності, що такої ключової в європейських країнах, але вона вже є практично. Да? Тобто ми вже наблизились до цього часу. І нарешті четверте, ми пояснюємо нашим партнерам, що дивіться, наприклад, та ж сама енергетична війна – це не війна, яка почалася з вторгненням в Україну. Ця війна планувалася Росією набагато раніше. І вона почала працювати набагато раніше. Оця вся монополія російського «Газпрому», це ж не ми створили монополію російського «Газпрому», це ж не ми давали дозволи на Nord Stream 1, Nord Stream 2 і так далі. Тобто, якщо у вас сьогодні є певні проблеми з опаленням чи з водою, це навпаки, ми хочемо вам вирішити ці проблеми, бо якщо ми нанесемо поразку Російській Федерації, то не буде ніякої диктату «Газпрому», монополії «Газпрому» і таке інше. І ви зможете собі нормально працювати і жити в Європі. Оце все, що ми хочемо донести, і тому ми постійно і системно над цим працюємо. Там, кажуть, пан Шольц телефонував Путіну, дуже довго з ним говорив і нібито казав йому про те, що, слухайте, ну вже капітулюйте і тоді ми дозволимо вам, ну принаймні не те, щоб зберегти обличчя, але дозволимо й далі знаходитися на своєму місці президента от того, що залишиться, от тих болот. От, і таким чином намагався підвести його до того, що вже якби перемога України не за горами. Тим не менше, Путін, як завжди, стоїть на своєму. Я так розумію, що він на ці пропозиції, знову ж таки, не пристав. Тут важливо наступне. Ну, по-перше, в такому вигляді, якщо Росія програє, вона точно програє, тому що це неможливо, щоб вона отримала перемогу. Це дуже небезпечно для світу, для безпеки світу, для глобальної безпеки. Не тільки для України, для Європи. В цілому, ви ж бачите, що поступово Росія втрачає десь впливи і починаються конфлікти, які Росія закладала. Армінія, Азербайджан, Киргизія, Таджикистани, в Сирії починаються знову рухи, Іран починає трошки брати на себе певну там, ініціативу і таке інше. Все поступово розвалюється в світі, тобто такий, знаєте, хаос наростає.
Тому в такому вигляді Росія точно не залишиться. В Росії потрібна буде суттєва трансформація. Я думаю, що ми допоможемо цій трансформації, будемо суттєво впливати на те, як буде виглядати політична система Росії після програшу Росії в українській війні. Це перше. Друге, дуже важливий симптом того, що Шольц абсолютно раціонально провів ці переговори телефонні. Абсолютно раціонально. Чітко сказав, дивіться, ми бачимо, що ви робите в Україні, ми бачимо, як ви б'єте по критичній інфраструктурі, ми бачимо, що у вас немає взагалі армії як такої, яка могла б нанести військову поразку Україні. Ми все це розуміємо, ми будемо Україні абсолютно точно до перемоги допомагати. Це не обговорюється. Ми хочемо, щоб ви все ж таки стали більш адекватно сприймати реальність. Будь ласка, поверніться до реальності. Не буде ніяких переговорів більше на ваших умовах. Не буде ніякої спеціальної військової операції. Ви будете юридично відповідати за той тип геноциду, військові злочини, які ви коїте в Україні. Оце Шольц, це дуже важливо. Це якраз і є той злам, психологічний злам консервативного мислення, який певний час довлів над Європою. І ми це, ну, якби вітаємо. Це дуже важливо. Тому що це не просто подзвонив і сказав, може ви ж там якось будете дипломатично щось там вирішувати. Ні. Шольц саме так, як потрібно, сказав. Дивіться, ми все бачимо. Злочини бачимо, наміри бачимо, тероризм з вашого боку бачимо. Україну не кинемо, будемо допомагати. Тому давайте, ви не вистоїте. Інша справа, і це третє. Що пан Путін взагалі ірраціонально. Да, в нього є логіка того, що він робить, але він ірраціональний, тому що він не розуміє, що відбувається на самій справі. Він думає, що зможе зламати все ж таки і Україну, і Європу різними там шляхами, розтягнути, да, нас, розтягнути нашу єдність і так далі. Це дуже добре. Я скажу парадоксальну річ. Це дуже добре, що саме такі, як пан Путін, з таким інтелектом, з такими аналітичними здібностями, які щиро вірить в те, що окуповані території дуже хотіли отримати це зруйновану інфраструктуру, але пам'ятник Леніну і таке інше. Розумієте, що це дуже добре, що у нас такі опоненти, да? Не високоінтелектуальні, високо заточені, високоморальні, да? Які і воюють, але чітко розуміють, що вони роблять стратегічно, тактично і так далі. Просто фантастично, що є такий пан Путін, який зламав хребет Росії, і в принципі оцей план. У нас же все йде по плану, ми про це неодноразово вже казали. І мені здається, що це просто фантастичний план знищення Росії, яка не пройшла через покаяння в 90-ті роки, да, і вибудувала оцю реваншистську неоімперію, Радянський Союз абсурдного типу 2.0. Ну і тут же ж треба додати, що не Шольцем єдиним, тому що і Бен Ходжес вже перерахував три фактори, які ведуть до загибелі Росії. Він каже, це падіння довіри до второї армії, тому що всі зрозуміли, що ніякої второї армії насправді нема. Це волоцюги, які зібрані просто в одну кубку. Удар по економіці. Відповідно, тому що хоч вони і кажуть про те, що вони заробляють і нібито нічого не втрачають, але вже сьогодні бачила дані про те, що опублікували, скільки втратила Росія, і там визнала збитки від санкцій на сотні мільярдів доларів. Це такий внутрішній документ Міністерства фінансів РФ, той, який вони, звісно, нікому не будуть показувати, але все ж таки він вже всплив наружу, як то кажуть. Ну і, відповідно, малонаселеність Росії, тому що сама Росія більше в 70 разів від Британії, а населена лише в два рази більше від тої самої Британії. Ну, по-перше, дуже добре, що починається, ну, розуміння того, що треба робити з Росією після війни. Ну, щоб вона, якщо і буде розпадати, щоб це було керований розпад. А він буде обов'язково, тому що там дуже багато внутрішніх конфліктів, які були, ну, якби загнані внутрішньо, да, і тобто вони не мали десятиріччя рішення. Я про той же Північний Кавказ, наприклад, говорю, там дуже багато претензій є до федерального центру, і я думаю, що все це буде по мірі того, як буде слабшати Російська Федерація, вони будуть випливати наружу, да, тобто там не буде Кадирова, там будуть інші люди, які інші тейпи чеченські, наприклад, да, які будуть ічкерійські, які будуть говорити про претензії до федерального центру, тому що багатьох людей там було знищено в першій, другій чеченській війні. Це зрозуміло. Інша справа, не тільки дискредитована друга армія світу, дискредитована, в принципі, ключовий елемент російської економіки ВПК. Військово-промисловий комплекс. Тобто сьогодні всі ринки розуміють, що російська зброя є нікчемною, вона не може нічого протиставити натівським стандартам, тобто набагато більш ефективна натівська зброя, набагато більш високоточна дійсно. Тому всі оці закиди, що російська зброя – це щось феноменальне, вони не пройшли перевірку конкретно на полі бою. І це дуже суттєво вдарить дійсно по ключовому елементу російської економіки. Друге –
Безумовно, вони ще заробляють певну там кількість грошей на вугіллі, на нафті, на газу, це зрозуміло. Але все це йде поступово до зниження, до суттєвого зниження. Росія мала великий ринок збуту, гарантований ринок, просто фантастичний ринок. За такі ринки б'ються всі корпорації світу і всі держави світу. Це Європейський Союз. Там можна було гарантовано продавати просто, ну я не знаю, там практично всю весь газ і всю нафту, що Росія продає. А? Ну, тобто. Але Росія сама знищила для себе цей ринок і отримала натомість інші ринки, які є дисконтними, які суттєво набагато більш складну логістику мають. І які будуть шантажувати Росію. Я перш за все кажу про Індію, про Китай, про Середній Схід, про Близький Схід, про країни Африки і таке інше. Росія буде інерційно втрачати все. Тобто економіка Росії і так була дуже така примітивна, ви ж розумієте, це ж ніяка не високотехнологічна економіка, це економіка там старого часу, це сировинне виробництво перш за все. І таке інше. Далі, Росія, крім того всього, що ви перерахували, Росія закрила для себе, для своїх громадян можливість брати кредити, брати гроші на глобальних ринках. Це, знову ж таки, поступово розростається. Я розумію, що, наприклад, обмеження, візові обмеження, це стосується певної там невеличкої частки людей, бо Росія настільки малозабезпечена країна, да, ніщета там сплошна, що там небагато людей їздять у Європу і таке інше, але от для цих людей, які створювали ключовий додатковий продукт, який Росія продавала на зовнішніх ринках, от для них буде все закрито, а це значить буде закрито можливість інвестиції притягнути, можливість отримати додаткові знання і таке інше. Тобто Росія самоізолювалася. Це дуже важливі параметри. Безумовно, вони не спрацьовують там, сьогодні прийняли, завтра вже все спрацювало. Ні. Але вони йдуть по накопичуванню такому потужному. І Росія, навіть якщо ми вже зламаємо хребет Росії, вона вже не повернеться до того економічного стану, який мала в кінці 90-х, після оці 98-го року, да, після падіння економік, світових економік після Енрону, да, то все це вже не відбудеться. І це фантастичний результат. Тільки нам треба закінчити правильно цю війну. Це ключове. Про протистояння НАТО ще кілька слів. Там та бригада елітна перша танкова перестала існувати на Харківщині, і вона би мала охороняти Москву від НАТО, але от така штука, що вони якось не там охороняли і не тих. Але кажуть, що у Путіна є ще така якась власна кишенькова армія, і там більше, ніж у Лукашенка, там десь плюс-мінус 150 тисяч навчених, і от, ну, навряд чи він, звісно, наважиться їх відпустити від себе і залишитися один на один із своїм народом. Але питання, чи дійсно у Путіна може бути така кишенькова армія в 150 тисяч осіб? Ну, по-перше, кантемірівська танкова армія, да, це дуже фантастичний результат, що її вже не існує як такої. Вона, до речі, в 91-му році захищала, під час ГКЧП хотіла зачистити Москву від революціонерів. І вона вже тоді проявила себе дуже дуже потужно, це іронія, сарказм. Це перше. Друге, я все ж таки не дуже так дотримуюсь конспірологічних версій. Вважаю, що все ж таки армія, кишенькова армія в 150 тисяч голів – це задуже, забагато. Так, певна кількість охорони в Путіна, безумовно, є. І вони дуже і дуже підготовлені. Це спеціальні війська, по суті. Я думаю, але це зовсім інша кількість людей. Це 5, 7, 10 тисяч людей, не більше. Якщо брати не тільки безпосередню охорону самого Путіна, але і елементи державної охорони, яка там використовується для певних інших людей, для певних інших об'єктів, де пан Путін може знаходитись, коли йому доведеться там знаходитись після того, як в Росії почнуться до нього. Це сьогодні ми ще маємо психологічний процес, коли люди от в цій істериці не можуть повірити, я маю на увазі широкі кола, широкі верстви населення, не можуть повірити все, що так відбувається за три дні, як відбувається, да? Тобто Київ взяли, що там тої України і таке інше. І вони вже розуміють, що після 200 днів війни вже чітко йдемо там до Білгородської Народної Республіки, як нас тут іронізують і таке інше. І оці люди, вони ще в останньому такому ривку, да, прийшли до Путіна і його підтримують щиро. Тобто 80% кажуть, да, ми за те, що все ж таки продовжувати війну, ми підтримуємо Путіна. Це якісь там військові окремі, там Шойгу, певно, щось не так робив, Герасимов взагалі, це ліва людина, ну може там Панков кращий, да, і таке інше. Але це, як би знаєте, це перед світанком люди наблизились до пана Путіна. А вже зовсім скоро оці там 10-15 тисяч будуть працювати, щоб не допустити цих людей
безпосередньо до пана Путіна, щоб вони задали йому певні питання. І будемо з вами, знову ж таки, в прямому ефірі це спостерігати, можемо, будемо обговорювати і таке інше. Що стосується наших кордонів, справа в тому, що там сказали, що 6%, здається, наразі ще залишається Харківської області окупованої. Ми розуміємо, що на правобережжі Херсонщини у них все менше і менше шансів. Вони намагаються туди максимально перекидати особовий склад, але чим більша щільність Второї армії на наших тимчасово окупованих територіях, тим нам простіше по ним потрапити. От, ну і відповідно питань до того, що Херсонська область, Запорізька область і Харків будуть деокуповані, вже не в кого не виникає. Питання часу, питання в тому, коли наші збройні сили то зроблять, коли в них буде достатньо зброї, коли вони будуть знати, як то робити, тут питань вже немає. І ми повертаємося знову до того, що ми повертаємось до кордонів 23 лютого, коли окупована Донецька, Луганська область і Крим. І отут всі починають говорити про те, що можливо на цьому етапі нам світ знову скаже про те, що, ну слухайте, ну ви ж вже повернулися до кордонів 23 лютого, давайте вже може не будемо так сильно і інтенсивно вести війну, давайте вже може будемо пробувати домовлятися, чи не змусять нас підписувати знову якийсь Мінськ, Стамбул або будь-який інший документ? Давайте, по-перше, про просування наших військ. Я вважаю, що треба обережно йти вперед, тобто мінімізувати втрати. Це ключове. Тобто ми маємо йти вперед, але маємо зважати на ту кількість зброї, яка є, для того, щоб ефективно вбивати і нищити інфраструктуру. Російську інфраструктуру, я маю на увазі фортифікаційну інфраструктуру, склади і таке інше, для того зменшити можливість противу російської армії. Це ключове. Тобто не треба очікувати, що ми по 8 тисяч квадратних кілометрів будемо брати кожні два дні. Це дуже важливо для того, щоб не було, знову ж таки, ілюзій, емоцій оцих. Да, ми будемо робити, вже зрозуміло, ви праві, що ми будемо йти точно вперед, будемо звільняти. Немає сумнівів, що все звільнимо. Це перше. Друге, я вважаю, і підкреслюю, це ключовим, я вважаю, для остаточного зламу Росії треба, щоб впало або Донецьк, або Луганськ. Це ключове. От як тільки одне з цих міст впаде, тому що це важливо, символічно має бути, тому що саме з цих міст, особливо з Донецька, оця вся навала і пішла, да? Тобто оці всі там кримінальні елементи, вони постійно говорили, що нас тут обстрілюють, тут вбивають, когось і таке інше, треба, щоб вони заплатили максимально жорстку ціну за провокування протягом 8 років от такої потужної війни. Я не беру те, що Путін в будь-якому випадку пішов би на нас війною, да, це зрозуміло, тому що це єдиний мотив виживання саме Російської імперії в такому вигляді, в якому вона існує. Тепер, що стосується кордонів, нема ніяких кордонів 23 лютого. Ще раз, нема ніяких кордонів. Є кордони міжнародно визнані 91-го року. І така інтенсивність війни чітко говорить всьому світу, що ні, Україна буде звільняти тепер всі території. І світ з цим погодився. Я розумію, що є певні там ще такі виступи, що можеш якось там повернемось до переговорів 1, 2, 3, 4 туру до Стамбулу, де говорилось про 23-24 лютого. Ні, такого не буде. І тут ключове. Україна, тільки Україна і тільки президент Зеленський будуть вирішувати про те, де і як ми починаємо вести переговори. Бо переговори, безумовно, будуть. Але ми вважаємо, що ці переговори мають бути на державному кордоні України. Повному обсязі, включно з Кримом. Тому певні розмови можуть бути. Знову ж таки, ці розмови можуть закидати російські ІПСО, да? Ну, тобто вони спробують там ще якось там сказати, ну давайте все ж таки тоді зупинимось і повернемось до переговорів, чи ми вам віддамо там території, які окупали після 24-го. Ні, цього не буде. Ви ж маєте зрозуміти, залишимо їм Донецьк або Луганськ, або Крим, вони там собі тихенько перепакуються, реваншизм буде там просто благоухать, і вони знову нападуть на нас. Навіщо нам з вами залишати собі чи нашим дітям війну 2-0 з Російською Федерацією, чи 3-0 вже після 2014 року? Ми цього робити не будемо. І тому принципово будемо йти вперед. І більше того скажу, на сьогоднішній день я бачу абсолютний консенсус в західних політичних елітах. І ви тільки що назвали генерала, який був командувачем, бувшим командувачем військ НАТО в Європі, ви говорите про те, що є консенсус західних еліт з точки зору того, що має бути в разі фіналізації війни. А має бути конкретний програш Російської Федерації. Не всі готові це артикулювати, ну, публічно, але всі це розуміють. І має бути повністю звільнена територія України. Бо тут далі йдуть інші наслідки. По-перше, почнуть зникати інші кримінальні анклави Російської Федерації.
в Грузії, перш за все, в Молдові, перш за все, і таке інше. Друге, після цього зменшиться, суттєво зменшиться інтенсивність бойових дій в інших точках світу, в тому числі в тій же Сирії, і там можна буде вийти на якесь врегулювання. Третє, оці складні кейси, типу Ірана і таке інше, теж утримують друге дихання, і можна буде їх вирішувати. Четверте, зменшиться тиск, це ключове, шантажійного типу на Європейський Союз. І таким чином знизяться суттєві парламентські можливості у ультраправих європейських партій. Це вкрай важливо для стабільності Європи. Багато наслідків правильного закінчення цієї війни, які абсолютно чітко сьогодні розуміють європейські еліти. Пане Михайле, знаєте, коли в наше життя ввійшов ковід, мені здавалося, що я ніколи не зможу звикнути до того, що можна ходити без маски, тому що вона вже ніби приросла до нашого обличчя, ми всюди ходили з тією маскою. А тепер в мене таке відчуття, що я не можу уявити собі знову світ, Україну в кордонах 91-го року, щоб по нас не летіли ракети зі сторони Росії. Ну, по-перше, ми Україна. Ми можемо все в цьому світі. Ми можемо навіть те, про що інші ніколи не подумають, в принципі. І ми маємо це довести. Немає неможливого для України, тому що ми юна нація. Ми сьогодні показуємо приклад того, що таке боротьба за цінності, за те, що вже давно в світі вмерло. І тому цей світ виглядає так, як він виглядає. Де є якісь маленькі карлікові диктатори, які приходять і якісь правила тобі диктують. Ні, Україна зараз поверне всіх. Є справедливість, це дійсно є. І тому це перше. А друге, ми настільки адаптовані, да, настільки адаптивні, що ми, в принципі, на другий день вже будемо розбудовувати країну. Ну, ми будемо вже там робити нові заводи, нові дороги, до речі, бо вони нам потрібні, нові гідротехнічні споруди. Ми будемо працювати, щоб в цю країну приїжджали інші люди з інших країн і казали, чекайте, у вас же тільки рік тому закінчилась війна. Як це так? Ви так виглядаєте. Давайте ще до наших кордонів і до лінії зіткнення. Зокрема, було повідомлення про те, що деокупований населений пункт Киселівка, причому сказав це не Генштаб, а сказали ніби там місцевий мер, місцевий управитель, я не знаю, як правильно тут називається, але він сказав, що ми знаходимося там, ми його деокупували, значить ми максимально знаходимося близько до Чорнобаївки, яка по факту відділяє нас від Херсону. І ми чули ці перемовини, коли телефонували ці кляті окупанти, намагалися з'ясувати подробиці того, як їм краще здатися в полон і що з ними будуть робити і, ну там, вибивали собі якісь преференції. При цьому ті, хто знаходиться в Херсоні, кажуть про те, що Херсон вони намагаються і будуть, я так розумію, захищати до останнього, бо зараз будують там такі барикади, там такі капітальні споруди на в'їздах до міста, тобто вони там намагаються зачепитися до останнього, замість того, щоб просто вже тікати або тріатлон вивчати і вміти плисти, бігти, їхати на велосипеді, тому що якось треба буде звідти виїжджати. Перше, росіяни будуть втікати. Не будуть нічого вони там до останнього захищати. Вони не вміють захищатися. Це ключове. Вони вміють сидіти, поки в них є ще певна кількість артилерії, якою вони там на певній відстані тримають наших хлопців. Тому не треба на це звертати уваги. Звертати на це увагу має тільки Генеральний штаб чи штаб планування конкретних операцій на місці, на півдні. Це перше. Друге, я про це постійно повторюю. Не треба слухати оцих всіх місцевих мерів, навіть губернаторів. Не їх справа коментувати військові справи. Я розумію, що сьогодні всі хочуть вийти і щось сказати. Дивіться, ми звільнили там той населений пункт чи інший. Не треба. Блогери, губернатори, мери йдуть собі за дужки. Вони можуть собі коментувати у себе в вузькому родинному колі. Максимум. Ключовими коментаторами все, що відбувається на полі бою, є тільки Міноборони, є тільки Генеральний штаб ЗСУ і є тільки Верховний головнокомандувач. Це три основних джерела. Ми зможемо з вами в теорії говорити про щось, якщо хочете, ну, з точки зору планування такого певного, без якихось там конкретики, для того, щоб це все ж таки війна, правильно? Ну, і таке інше. Але в цілому політичний аспект можемо коментувати з точки зору, чи важливо для нас звільнити, наприклад, Херсон, чи не важливо, чи Запоріжжя, там, Запорізької області, зайти до Мелітополя і Бердянська, з точки зору контролю над акваторією Азовського моря. Це важливо з політичної точки зору, безумовно, ми можемо проговорити про це, про важливість деокупації території Енергодару. Ви ж розумієте, чому це важливо.
і так далі, щоб закінчити оцю епопею з МАГАТЕ і таке інше, тому що МАГАТЕ абсолютно, як і інші міжнародні інституції, до речі, зараз пару слів після того з вами проговоримо про ООН, там дійсно дивна позиція. Так ось, три джерела надійної інформації, тільки три джерела. От після того, як вони щось скажуть, підтвердять чи прокоментують, тоді ми з вами будемо говорити про те, що відбувається конкретика. І нарешті ключове, на півдні йде абсолютно прогнозована спецоперація по звільненню території Херсонської області. Вона продумана, опікується пан Ковальчук, опікується Генеральний штаб, опікується президент цією наступом на цьому напрямку. І повірте мені, Херсон буде звільнено. І рівно з тим, як буде звільнена Арабатська стрілка, і ми зайдемо в Крим з декількох, як там казав пан Лукашенко, чотири напрямки покажемо. Да. Чотири напрямки покажемо звільнення Криму. Що стосується ООН, всі говорять про те, що на неї, звісно, чекає реформування, але чомусь всі називають кінцевим терміном нашу перемогу. Це важливо, це дійсно так, це буде психологічний злам, бо пан президент, я не сумніваюся, після перемоги поставить низку ключових питань по функціонуванню всіх міжнародних інституцій, які мають приймати безпосередню участь в таких конфліктах, які ми сьогодні маємо, в такій війні, тим більше в такій інтенсивності війні. Це не тільки ООН. Але що стосується ООН? Я хочу, щоб ми з вами звертали увагу на наступне. Пан Гутєреш постійно говорить про те, що треба там не зламати зернову угоду, про те, що треба не зламати певні домовленості по Запорізькій атомній електростанції. Я хочу, щоб ви собі зафіксували, що цей пан чітко працює з точки зору от втягнути Україну в низку маленьких переговорів з Російською Федерацією, да, для того, щоб створити якби такий вид того, що ми можемо про щось домовлятися. Ну і вийти через це, через оцю низку там переговорів першого порядку, вийти на ключові переговорні процеси. Тобто треба розуміти, що це не просто розмови про що треба, щоб Росія поставляла міндобрива, тому що сільське господарство світове буде мати певні проблеми. Треба, щоб зернова угода виконувалася, сідайте далі за стіл переговорів. Треба ще раз поговорити з МАГАТЕ про те, що давайте підпишемо якусь угоду, вдумайтесь. І дивіться, який парадоксальний починається сьогодні діалог. І пан Гросі постійно через день практично виходить і говорить, а давайте все ж таки зафіксуємо, що треба не обстрілювати ЗАЕС. Начебто це Україна робить. Тобто замість того, щоб говорити про те, що говорив пан президент Зеленський, зона демілітаризації, підвід повністю російських військ, і якщо треба, завести туди можна там блакитні каски, білі каски і так далі. Егіда може бути ООН, може бути будь-якої третьої країни і так далі. Ні, він говорить, а давайте ви підпишете меморандум між собою, що дві сторони не будуть обстрілювати ЕС. Тобто ми маємо залишити там російські війська, правильно? Ми маємо дати їм можливість там закріпитись, ми маємо дати їм можливість звідти обстрілювати Енергодар, Нікополь і таке інше, і при цьому будемо робити вигляд, так дивіться ж, ну є ж нормальні домовленості вже по зерновій угоді, по МАГАТЕ, ну по ЗАЕС, по ще міндобривам російським є угоди. Так давайте сідайте за стіл, за великий стіл переговорів. От що хочуть зробити оці міжнародні інституції. Я хочу, щоб ми обережно до них ставились, фіксували всі оці ініціативи і розуміли, що ці пани роблять. І тому ви праві. З точки зору фіналізації війни, однією з ключових цілей, і пан президент буде мати для цього можливість, це ініціювання трансформації всіх оцих міжнародних інституцій. Ще про перемовини кілька слів, тому що тут Блумберг написав, що такий собі Дмитрій Козак, нібито після початку повномасштабного вторгнення, після 24 лютого, за кілька днів після цього, приходив до Путіна і пропонував йому якісь там мирні угоди, нібито попередні, які він узгодив з Україною, не знаю з ким, але все ж таки, що нібито Україна пообіцяла, що вона не буде партнером або ж членом НАТО, не буде прагнути в НАТО, і на цьому мали би домовитися, але ж ну Путін, як відомо, нічого не підписує. Поки що. Велика конспірологія в нас досі царює. По-перше, пан Путін заходив в Україну абсолютно щиро вірячи в те, що він її зламає за кілька днів. Ви ж це пам'ятаєте. І як ви собі думаєте, якщо людина настільки впевнена, що через три дні в нього буде парад на Хрещатику, да, чи буде він слухати когось, хто каже, так ні, вони готові там щось там десь підписати, тільки давай заберемо своє військо. Вони ж відправили по всій країні свою ржаву армаду танків. Тобто, ну це нонсенс з точки зору логіки, абсолютний нонсенс. Це перше.
Друге, в них же був засідання Ради безпеки. Там пан Козак міг висказати все, що він сказав. Ну, якби це було дійсно так. Тобто він міг дати, скажімо, свою оцінку того, що буде відбуватись і чому не треба заходити в Україну військами. Він же цього не зробив. Це друге. Третє. А чому 7 місяців ми чекали на те, щоб от почалась отака, знову ж таки, той чиновник чи інший чиновник російський починає казати, що він був проти війни і в нього був інший варіант владнати кризу з Україною. Це мені видається трошки дивним. Нарешті четверте. А навіщо Україні поступатись своїми суверенними правами? Дивіться, ти поступився суверенним правом в чомусь. Оце, що було зроблено в 2014-2015 році. Пам'ятаєте? Ми починали поступати суверенним правом на територію, на спосіб прийняття того чи іншого рішення, на спосіб ведення бойових дій на своїй території і так далі. Ми поступали суверенним правом. То ви вважаєте, що ми поступились би суверенним правом, і Росія б сказала, а, ну добре, ми далі вас чіпати не будемо. Це ж нонсенс, правильно? Ну давайте ж об'єктивно дивитись. І мені здається, що Блумбергу було б важливо теж все ж таки аналітично підходити до обговорювання оцих тем. І нарешті ключове, ми ж сьогодні розуміємо тип війни, яку веде Росія. І цілі цієї війни немає ніякої. Денацифікації, бо нацистів набагато більше в Росії. Це, по суті, є нацистська держава. З точки зору структурування її політичної еліти, що є авторитарний лідер, що є пропаганда такого типу, яку ми бачимо сьогодні в Росії, що є концтабори в Росії, таке інше. Тобто, денацифікації нема. Російська мова. Ну, це взагалі нонсенс. Правильно, знищити Харків, знищити Маріуполь, де основна розмова була на російській мові. Ну, це ж, ну, якби ми з вами розуміємо. Далі. НАТО. Це все не має значення, тому що ми побачили Швецію і Фінляндію, які отримали можливість швидко зайти в НАТО. Тому ціль у пана Путіна була не якась там НАТО, не якийсь народ Донбасу, не якась там фіксація Криму в юридичному статусі, що це територія Російської Федерації. Ні. Ключове завдання і єдина ціль цієї війни – максимальне знищення української державності, максимальне знищення показове українських громадян, які мають конкретно про українську позицію. І встановлення тут маріонетного режиму, да, по типу цієї ж там Абхазії, я не знаю, Придністров'я і таке інше, навіть не Білорусі, тому що тут не було всього цього. Давайте не будемо мати якихось ілюзій з точки зору, хто що і міг зробити до війни, чи в перші дні війни, чи не міг зробити. Все, що треба, зробила тільки Україна. Вона захищає свою територію, свою свободу і буде це робити, поки, я підкреслюю, кордони 91-го року, ми з вами приїдемо туди і знімемо там якийсь репортаж. Що дивіться, ми в Криму на кордоні з Російською Федерацією. Про маріонетковий уряд. Тут ЄС зняв з Януковича санкції за розкрадання, але, кажуть, перевів його в інший санкційний список. А немає ніякого значення, хто це такий. Дивіться, Януковича нема в історії України. І... Я днями зрозуміла, що я забула, як його прізвище, якщо чесно. Да. Дивіться, це не має жодного значення. Він там живе собі. Знаєте, це вже не життя, це таке гнієніє. Ростовський гніючий суб'єкт. Я би так. Тобто немає сенсу витрачати на нього час. Немає сенсу взагалі там пам'ятати це прізвище, ви праві. Я не бачу в цьому. І є набагато більш важливе прізвище, яке ми маємо допам'ятати, щоб воно було пожиттєвим, да? Ну, в цієї людини. Це Медведчук. От він має пожиттєво десь собі сидіти. Оце ключове. І ми маємо з вами постійно повертатись. Сидить в нас Медведчук пожиттєво? Да, сидить. Все, супер. Забули. Ну, хай сидить. Хай буде. Хай сидить, да. Давайте про інші прізвища, про прізвище Сі Цзіньпіна, тому що Путін поїхав на ШОС, і, знаєте, тут безпілотники з Ірана, боєприпаси з Північної Кореї, ну, і тепер вже у Китаю, я так розумію, будуть просити гроші, контракти, типу, купуйте в нас ШОСь. Угу. Там більш складне питання. Я думаю, що Китай набагато, я маю на увазі і Сі Цзіньпінь, і Китай в цілому, Китайська Народна Республіка, набагато більш розумні, ніж пан Путін і Російська Федерація загалом. Тому вони не будуть робити приймати певні рішення. Я думаю, що не буде ніякої прямої допомоги, ви ж розумієте, Російській Федерації. Навіть у Росії є великі питання з точки зору переходу на юань. Росія ж хотіла там певну низку свого золотовалютного резерву тримати не в доларах євро, тому що до цієї валюти вона не має вже ніякого відношення, а тримати певну частку в юанях.
Але там виникли питання з переводом, щоб назад забрати чи використовувати ці гроші, які Росія вже перевела в юані. Тому мені видається трошки це дивно, що Китай буде якось допомагати. Ну, тобто всі в Росії думають, що Китай буде допомагати, але ні. Китай буде набагато більш обережнішим. Інша справа в тому, що Китай стає лідером. І, в принципі, Росії взагалі не буде як лідера, який контролював, наприклад, Казахстан. Сьогодні Казахстан абсолютно чітко мігрує в сторону Китаю. І багато інших країн, які раніше якби розподілялись між Росією і Китаєм, сьогодні повністю мігрують в зону, в сферу впливу саме Китайської Народної Республіки. Мені видається, що це знову ж таки план Путіна, да? Тобто знищити взагалі впливи Росії на тих чи інших ринках глобальних, світових, на ті чи інші країни. І Китай – це набагато більш хитра держава, вона чітко розуміє, що треба, як треба скористатись моментом для того, щоб віджати великий відсоток впливу Росії, в тому числі економічному впливу, да, на свою користь, в тому числі в енергетичному секторі. Китай сьогодні абсолютно чітко здемпінговує всі ціни на будь-які енергоносії російські. Китай сьогодні там практично заробляє на Росії стільки, що буде тільки щасливий, щоб Росія впала кінцево на коліна. Але, я підкреслюю, Китай настільки хитра держава, що вони публічно нічого говорити не будуть. І, в принципі, хай воно так собі і буде. Пане Михайле, ну і наостанок. Напередодні було рівно 210 років, як Наполеон спалив Москву. Напередодні цього всього у Лужниках Шнуров також співав москвичам про спалену Москву. Отут у мене питання. Совпадіння чи таки не думаю? Ну, якби на мій погляд, історично все йде до того, що Москва дуже полюбляє, коли горять її купола. По ком звонять її купола і по кому горить Москва. Мені видається, що це не буде мати відношення до нас. Це просто буде кармічне відображення історичного шляху Російської Федерації. І вони самі себе спалять, зважаючи на те, що огонь приносить очищення. Ну, в них так історично склалось. Їм, певно, треба буде пройти через цей шлях. Це, дивіться, це не я говорю, що ми це будемо робити, я підкреслюю, а то вони візьмуть це і скажуть, що дивіться, в Україні офіційні обличчя, офіційні джерела кажуть про те, що Москву вони спалять. Ні. Я ще раз кажу, Україна взагалі не має жодного відношення до наростаючої кількості хлопків, як вони кажуть, да, на території Російської Федерації. А вони будуть тільки збільшуватись. Так ось, і фіналізацію всього цього, що Росія в історичному сенсі сьогодні робить, буде саме можливість пройти ще раз через вогняне очищення карми Москви. Мені так видається. Перерождення чекає на російські балата. Хай вони себе, знаєте що, хай вони себе будуть тоді називати плем'я Фенікса. Ну і кожні там 100 років спалювати свою столицю. Ну, плем'я ж Фенікса. Даруємо їм ідею тепер. Дякую вам, пане Михайле, що долучилися до цього стріму. Дякую, дякую. Михайло Подоляк, радник глави Офісу Президента, був з нами цієї години. Дякую всім, хто долучився також. Робіть так і надалі. Традиційно завершуємо словами «Слава Україні», «Слава українським героям» і «Смерть цим клятим ворогам». Нехай вже повиздихають всі. Побачимось і па-па.